відповідально про Юрка Смочку говорити як про митця, зважаючи на той діапазон ідей, яким йому властивий, але він все дуже виразно акумулює свою енергетику, свій інтелект. Здавалося б, невелике число творів, де зашифровано дуже багато складного змісту, складних смислів. І це є така притаманна риса цього автора, оскільки його мислення, воно конфігурується в дуже такий специфічний спосіб. З одного боку, здається, що сама якась формальна ідея є первинною для організації певного малярського середовища. З другого боку, є і якісь інші джерела інспірації, які наповнюють оцей малярський простір тими філософічними смислами, які знаходяться в саме відповідний час і адресуються сучасності, адресуються йому самому, адресуються тому середовищу, яке він представляє. І тому доволі складно відчитувати ці смисли. У мене була така, коли йшов сюди, нав'язлива така, ну, не то що ідея, а стереотип нав'язливий. Я Юрка Смольського пам'ятаю по кількох таких роботах, які його ідентифікують як автора, зважаючи на його таку конструктивні мислення, формально-аналітичний раціональний розум, де домінує дійсно конструкція. І мені видавалося, що саме в такій площині слід очікувати того нового матеріалу, який можна побачити. Натомість це, що ми можемо зараз побачити на стінах, воно суттєво відрізняється в тій частині, що сама скерованість автора до тих глибинних колізій духового, такого морально-етичного, духового плану є новою якістю чи новою стадією його життя у мистецтві. І, напевно, тут треба додати те, що Юрко Смольський, попри те, що він маломовний, і він не дуже себе афішує в нашому академічному середовищі чи в мистецькому в широкому плані, в нього відбувається дуже активна розумова робота. І дуже інтенсивний пошук глибших вимірів малярства як виду образотворчого мистецтва. Причому в дуже специфічний час, коли дуже часто ми чуємо, що малярство себе скомпрометувало в класичному розумінні, і воно, як би сказати, зараз знаходиться на маргінесі ідей в мистецтві в цілому, коли домінує інсталяція, домінує відеоарт і інші такі жанри, які дуже перемагаючи, успішно виграють на різних фестивалях сучасного мистецтва, зокрема на Венеційському бієнале. І здавалося б, що важко знайти своє місце або підтримати ідею актуальності живопису в такому класичному двовимірному розумінні. Але тим не менше, так як йде Юрко Смольський в глибину сенсів і, як би сказати, в саму мету певної проблематики, яку він перед собою ставить, як результат його заангажованості над життєвими проблемами, над духовними проблемами, то це дає дуже глибоку якість у цього малярства. Це дає глибину проблематики самої, і тому відчитувати ці смисли є набагато складніше і набагато відповідальніше. Доволі непросто інтерпретувати Юрка Смольського як автора тільки за тими чотирма картинами, відмежовуючись від його попереднього шляху або від тих картин, які ще є в майстерні, які не потрапили на виставці. Тим не менше, ми в його особі маємо надзвичайно цікавого автора, який, ну, має свою неповторність в тому, в самій методології. Так, як він розуміє проблематику композиції, як він розуміє проблематику кольору, ролі світла, фактури і інших компонентів, які роблять з малярства сам твір самодостатнім, а не літературним, то це дійсно притаманна його риса, і вона завжди вирізнятиме і вирізняє Юрка Смольського серед нашого мистецького згромадження. Попри те, можна говорити про багато інших компонентів, які говорять про самого автора як людину, яка дуже багато робить для мистецького середовища в плані навчання студентства, в плані його активності в різних актуальних ідеях, які розробляються для міста, для
тої сфери, яку ми називаємо графічним дизайном. Я би не хотів на цьому акцентувати, бо є прецедент виставки. Я би хотів привітати шановного Юрія Смольського з його виставкою і з тим, що він нарешті відважився, щоб ми всі приділили більше йому увагу, бо він надто вже скромний буває в наших повсякденних справах. Побажати йому експозицій теж успішних і не тільки в Україні, але і поза Україною. І, напевно, для того, щоб можна було плідніше обмінятися думками про те, що ми сьогодні маємо справу з чим, то я буду запрошувати ще шановних наших колег, пана Юрія. І першим я хочу запросити професора, доктора мистецтвознавства Олега Боднара. Прошу. Мені здається, що цей матеріал, який ми сьогодні бачимо, він підтверджує лише те, що залишається актуальним зараз питання про те, куди рухається мистецтво. Мені здається, що в цьому питанні Юрій Смольський справді ставить дуже глибоко це питання. І я бачу тут філософа, дуже цікавого філософа, який шукає спосіб вираження своїх розуміння того, куди треба рухатися. Критерієм мистецтва завжди буде залишатися одна така, так сказати, річ, що художник виражає сам себе. Він повинен показати себе. І наскільки художник цікавий в сенсі, так сказати, мислення, в сенсі філософії своєї, настільки цікаві будуть його картини. А вміння відображати адекватно себе. Це вже задача більш, скажімо так, тривіальна. І я тут бачу дуже людину дуже цікаво мислящу. Я бачу, що тут закладена певна школа, є певний розгін. І школа специфічна, львівська, яка відповідає ідеології кафедри, яку закінчив Юра. Я знаю викладачів цієї кафедри. Я тут бачу дещо із того, що я можу бачити зовні, знаючи, що собою являє кафедра, яка випустила цього художника, підготувала цього художника. Мені здається, що в особі Юрія Смольського є художник, який здатний зробити крок вперед, далеко, і ще засвідчити львівську школу і самого себе, прекрасного художника обдарованого. Ну, це слова більш загальні. Але насправді, мені здається, що дуже цікавий художник, який має резерви і потенціал показати, що дуже багато цікавого людей для мистецтва взагалі. Я дякую і вітаю з успішною виставкою. Дякую. Дякую. Автора виставки сьогодні прийшли привітати його старші колеги, зокрема ті, на яких інколи Юрко Смольський і вдивляється в їхній концепції малярській. І тут якраз дуже зручно вони розташувалися. Пан Микола Шимчук, я вас запрошую до слова, один з них. Дякую. Знаєте, ось так, вийшовши з експозиції, старався уявити це в контексті мистецтва львівського середовища, українського і взагалі в контексті світового мистецтва. І залишається якийсь приємний такий висновок з того всього, що в якійсь мірі мистецьке середовище сьогодні втомлене тими бурхливими, експресивними, революційними намаганнями, якимись змаганнями маніфестів, дуже так іміджово декларованих. І ця боротьба якось перетворилась в таку самоціль. Про мистецтво якось відійшло вже на інший план. І воно собі живе там майже паралельно до цієї великої активної діяльності. І мені подобається, що такий скромний і дуже, мені здається, він такий чесний у своїй суті і в роботі є якраз це гарантом, що ця чесність дозволяє йому тихою собою нормально, рівномірно, глибоко копати
ті ідеї, які йому найбільш відповідні. Я думаю, це дуже відповідна його дорога. Мені це імпонує, подобається. Я думаю, що вона матиме для Юрія нормальний результат. Я вітаю. Дякую. Дякую. Колеги теж відомого митця Альфреда Максименка. Насправді я виступу ще не бачу. Я хотів подивитися, чи я в тазі риба. Так сталося, що я його мучив 6 років, але це не просто так, тому що його дід мучив мою маму, моя... Я його мучив, він мучив мою дочку. Прошу? Так, тут ціла мафія, насправді. От. Я зараз подивлюся, що скажу. Ну, судячи по тій кількості народу, яка тут зібралася, то те, що мене поважають, і повірте мені, що це та людина, яка в майбутньому ми про неї ще почуємо. І я думаю, що це так і буде. Ну, а щоб довго не займати час, я тебе вітаю. З твого дозволу, я потім. Так, тут має... Насправді я дуже тішуся, я завжди то кажу, що вперше в нас відкрилася ця галерея ікон-арт, яка підняла тему, яку дотепер була розпорошена просто у львівському мистецтві. Це тему сучасного сакрального мистецтва. І мені страшенно подобається, як от вона виставляє художників, шукає художників, які дуже цікаво думають на цю тему. Йдеться не про іконопис суто, як його відтворення вже в сучасній трошки інтерпретації чи в дотриманні канону, а власне про сучасний живопис на сакральні теми, які є вічні від того, що людство почало користуватись там інтернетом чи мобільними телефонами. Це не означає, що вона перестала думати про вічні теми, пов'язані з християнством, із жертвою Христа і так далі. Тобто мені дуже сподобалась ця трактовка, але глибше, ну я теж мушу подумати, я теж щойно це побачила 5 хвилин тому. Так що, але дуже цікаво, мені завжди подобався у Юрія дуже такий міцний академічний малюнок, чого теж дуже мало зараз в сучасному живописі. Дуже цікавий колорит, ну а там побачимо. Дякую. Дякую. Юрія Смольського, то тут домінує, може, таке раціональне начало. Ось, а є серед нас авторитетний митець, якого домінує чуттєве начало, хоча не позбавлений він раціонального мислення. Це наш видатний професор Микола Андрущенко. Запрошую до слова. Ну, вже всі видатні говорили. Я просто радий, я поважаю Юра. То дійсно і щасливий, що він є в нас на кафедрі. І на тій кафедрі, і в нас. Я його вітаю, тому що це є надзвичайно плідна, надзвичайно інтелігентна, порядна молода людина, яка обрала високий шлях мистецтва. Я думаю, що чому от прийшли, навіть Василь Бажай два слова сказав йому про ті роботи. Я думаю, що поза тими всіми похвалами, Юра мудрий чоловік, він зробить свої висновки от, і буде далі працювати так, як він то все відчуває. Час наш. Я думаю, дякую. Напевно, було би дуже доцільно, щоб хтось від рідної кафедри графічного дизайну взяв слово від колективу, від середовища. Є хтось такий? Прошу. Юрій Островський. Я прошу, прошу. Я хочу Оксану, там від рідної кафедри. Від кафедри такі маємо для білого ґрунту і для темного ґрунту. Ну, можливо, Оксана, дружина, може трохи і ревнує до кафедри, але ми його дуже любимо на кафедрі, і то є просто... І дітей скільки, студентів, це свідчить за те, що просто, ну, талановитий у всьому. Я вітаю тебе. Дякую. Чи бажає хтось ще взяти слово перед тим, як автор скаже?
хто чи сусіди можуть? Прошу. Юрко Островський. Реставруйте то. То вони не вміють говорити, то треба говорити в ту стіну, щоб всім було чутно. До нас. Пане Юрко, скажу так відверто, дуже подивований, що ви це тут захотіли виставляти. В тому ікон-арт. Чесно. Не домовили. Бо, панове, ми гарні багато слів пану Юркові сказали, але давайте ми просто скажемо, це ж є вже художник, який вийшов з покоління художників. І його дідо все-таки є Григорій Смольський. І тут я не говорю про перейдешність поколінь, хто в кого входить. Це людина зовсім іншого вже покоління, іншого сприйняття, дуже цікава, яка дуже себе багато шукає зараз. То, що в цілому, я би хотів пана Юра дійсно привітати, тому що попри свою потенцію як художника, це все ж таки дуже потужний потенціал викладача. То, що я так маю тут змогу спостерігати за тим, як він викладає, скільки він вкладає в ту свою науку. Так, він вийшов з дуже доброго такого осередку кафедри монументального мистецтва, особливо від Альфреда Максименка, який йому дав. Але як ви побачите, він відійшов від анатомізму повно. Він перейшов вже в інший досить рівень, і це є пошуки узагальнення, дуже великого узагальнення і уцілення проблеми тої, якої не було до того. Тому просто щиро його вітаю. Вітаю не тільки як художника, тому що, як завжди кажуть, творчість – це особиста трагедія. А от то, що він викладає свої творчості студентами, це дійсно, скажу вам відверто, заслугою на великий пам'ятник і на велику пам'ятник. Так що, пане Юрку, всього вам. Дякую. Просимо автора. Вже дощик падає, то ростуть діти. Найперше в тому всьому, що так багато гарних людей. 5 картин намалював і вже можна дивитись на всіх. Це найприємніше. Дуже дякую за гарні слова. І запрошую до вина і цукеру. А до картин можна? А до картин то довго говорити. То є реакція на життя і борсення в конкретній техніці фарби. Вугілля там нема, тому є зовсім інший підхід. І я не знаю, чи варто заглиблюватися. У всякому випадку, кожен глядач має право на власне прочитування твору. Тобто я не очікую, щоб ви мене зрозуміли, а можливо щось для себе винесли. Якщо там щось є корисне. Дуже всім дякую, що прийшли. Дякую, вітаємо. Жутко повернися до дітей. Тебе вітаю, ми тебе дуже любимо. Насолоджуйся у нас. Там я дітей. Цього всього. А на капельку? А я там маю борт.